І на черзі кіноанонс. Вони під час карантину явище рідкісне. 25 серпня о 18:15 в Дніпрі в кінотеатрі «Кінотема» відбудеться урочиста прем'єра комедійного роуд-муві «Східняк» за участі творчої групи фільму. Представляти стрічку в Дніпрі будуть народний артист України Богдан Бенюк, режисер Еді Іва та виконавець головної ролі Анатолій Максим'юк. На великі екрани «Східняк» вийде 20 серпня, і це буде перша масштабна національна прем'єра після карантину. У Дніпрі зустріч приурочать до Дня Незалежності України. Автограф і фотосесія о 18:30, а після перегляду о 20:45 спілкування з творчою групою. Квитки на показ можна придбати онлайн. Раз таке діло, давай клюльки заїдемо, пообідаємо. Картопля, капуста, горох. Смотри мне, воздух в машине не испортит. Три с картоплей. Шукав собі пригоду, світило з неба сонечко, прекрасна погода. Что ты сделал? Куда гранаты засунул? Мотор засунул? Голову тебе оторвать. Стоять! Борода! Спешимо взводом забирать. Чи ти ржеш? Прокола на техніки, скоска є сантура, а поки шанса сила героїчна. Тоді до війни опасно було. І замоклий дізеля. Звоти! Командир! Начальник! Куди? Я санатору! Що ми робимо? Житель Донецкой области, коренной житель Донбасса, прошу любить и жаловать. Что, почалось?